Всім привіт-привіт! Нарешті я вже в Україні, нарешті я вже прилетів. З усіма вами скучив. Скучив я за бізнесом в Джерелі. І взагалі, знаєте, що хочу сказати? Що от я відпочивав якраз більше 7 днів якраз в Єгипті. І прийшло якраз до мене багато нових відкриттів. По-перше, це нова країна, яку я відвідав, Єгипет, Шарм-ель-Шейх місто. І я там побачив якраз, як люди працюють, як їхні люди живуть, як їхні люди насправді дуже бідно живуть. Наші українці ще, якщо порівняти з ними, ще досить таки багаті люди, тому що в середньому єгиптяни заробляють $80 в місяць. І ціни в них набагато якраз дорожчі, ніж в нас. Тому я хочу сказати, що часто ми якраз не цінуємо те, що ми маємо можливість заробляти більше 20 тисяч, маємо можливість сидіти вдома, комп'ютер, інтернет, телефон, діяти, заробляти, реалізовувати всі свої цілі, реалізовувати всі свої мрії, подорожувати, спілкуватися із іншими людьми. І знаєте, що я вам бажаю? Я вам бажаю, щоб ви діяли, не зупинялися. І якщо у вас зараз є от шанс такий стати успішним в компанії Джерелі, не втратьте якраз цей шанс. Тому що, можливо, вже такого якраз шансу більше не буде у вашому житті. Тому це відео я знімаю якраз для всіх своїх лідерів, партнерів української онлайн-кар'єри. Я хочу, щоб якщо ви собі говорите і починаєте нити, що в мене там немає мотивації, що все так погано, знаєте, що ваш результат тільки у вашій голові. Коли ви почнете позитивно думати, коли ви настроїтеся на результат, повірте мені, до вас і люди підтягнуться, і результат прийде, і будете більше заробляти, і все у вас буде. Тому займіться рекрутингом, плануйте кожен день, аналізуйте ваші дії, що ви робите, дзвоніть, пишіть, пропонуйте знайомим, займаєтеся якраз бізнесом у Фейсбуці, пропонуйте, і у вас якраз все буде. Настройте свій результат, настройте свої думки тільки якраз на результат, на позитивне мислення, і до вас все прийде. Тому всім бажаю успішного вівторка, діти, не зупиняйтеся, і у вас все буде. Всім пока-пока.